Jazz School TV. Вітаю, наші шановні глядачі! Мене звати Оксана Хорошун, і ми сьогодні розпочинаємо серію освітньо-мистецьких подкастів в нашій Jazz School TV, де будемо знайомити вас з цікавими особистостями, випускниками нашої школи джазового та естрадного мистецтв, видатними діячами мистецтва України і не тільки, для того, щоб піднімати мистецький рівень в Україні, для того, щоб надихати вас і наголошувати на тому, що життя важливе, життя триває, і саме культурний розвиток наших дітей – це велика така потреба, куди ми маємо направляти свої сили, свою енергію, мотивувати їх, надихати. І сьогодні в нашій студії до нас завітав чудовий гість, заслужений діяч естрадного мистецтва України, піаніст, аранжувальник, саунд-продюсер Володимир Гризлов. Доброго дня, шановна громада, доброго дня, пані Оксано. Дуже радий завітати до вас, до цієї чудової школи. Дякую. Я не дарма розпочала серію наших подкастів з Володимира, тому що Володимир навчався в нашій школі. Володимир має і зараз відношення до школи, тому що він є працівником школи, концертмейстером. Я думаю, що Володимиру є багато чого цікавого розказати вам і поділитися. Ну що ж, я думаю, ми спокійно можемо перейти на «ти», тому що в нашому звичайному житті ми друзі, ми дуже багато років знайомі, і багато у нас було спільних проєктів, багато моїх пісень, на які робив аранжування Володимир, звучать і на різних конкурсах займають призові місця. Отже, все по черзі. Скажи, якщо ти пам'ятаєш, звичайно, це було твоє бажання навчатися музики, чи все-таки це була така ініціатива батьків, а ти просто не сперечався чи підтримав? З урахуванням того, що батько мій музикант, заслужений артист України, професор, академік, якось так просто давай підемо і спробуємо там поступити в школу. І я не був проти, бо якось навіть до 6 років постійно бачити батька то граючим, то співаючим, постійно якесь в домі життя музичне було. Ось тому і пішло і поїхало. Це скільки тобі було? 6 років? Так. 6 років. Нульовка 6 років. Ти прийшов одразу на джазове фортепіано, чи це було спочатку класичне фортепіано? Якісь там п'єски, можливо, гралися, але все ж таки, на той час це було, зараз я так згадаю, це десь 93-94 роки, академічний повністю напрям фортепіано був тут. Я тоді не розумів, що це буде професійне таке ставлення, що я піду далі. Відверто кажучи, коли тобі там 7, 8, 9 років, навіть якщо батько в тебе професіонал-музикант, я ще не думав про це. Тобто все ж таки, дитинство є дитинство, хоча я розумів, що щось кудись іде. Спочатку тут я поступив до викладача Романа Ісаковича Ткача. На жаль, його вже з нами немає. Провчився в нього там, якщо так, можливо, трішечки запам'ятаю, але я пам'ятаю десь до 3 років. Але просто якось так склалося, і я перейшов до викладача Парамонової Лариси Павлівни. В мене велика вдячність і повага, бо цей викладач не тільки навчив грати, вона знала, де треба і трішечки натиснути і похвалити, і в якийсь певний момент батько дізнався, що є така школа, 10-річка імені Миколи Віталійовича Лисенка. Якщо ти туди потрапляєш, то вже дороги нема. Там це вже профі, вся концентрація твого життя, вона є в музиці, і тільки в музиці, хоча, звісно, там інші є предмети і все інше, але. Це приблизно скільки років тобі було? Під 12, 11-12. Приїхали тоді на прослуховування. Вони з розумінням так обережно сказали, що, на жаль, ця програма і мій рівень, котрий зараз є, не дотягує поки що до рівня вступу в цей заклад. Але рішення було сімейне, що потрібно все ж таки спробувати щось зробити, коли до Лариси Павлівни зайшли, і треба було поспілкуватися, розповісти, що є такі бажання, прагнення таке, там поступити і перейти, навчатися вже далі. Лариса Павлівна з розумінням поставилася і сказала, що я підготую його.
Бо там далася програма така, якщо я в цей клас поступаю по віку своєму, то я маю в програму цього класу зіграти. Я потрапив на консультацію, я не пам'ятаю, як звати, але прізвище Юдій Левич. Він прослухав мені, те ж саме сказав і передав мене до Рябова Сергія Ігоровича. Казав, що він завідувач відділу фортепіанного. І от з ним всі ці моменти вирішує. І коли ми поспілкувалися, Сергій Ігорович мені дав цю програму. Я з цією програмою прийшов до Лариси Павлівни, вона так подивилась, каже, будемо готові. Канікул в тебе не буде. Так, і це якраз було травень, квітень. Сергій вже сказав, до вересня. До вересня Якщо час. ти от вересні не зіграєш, будемо розмовляти. Не зіграєш, не будемо розмовляти. Це круто насправді, тому що якщо ми говоримо про серйозну справу життя і про рівень, то дитина має розуміти, що щоб було якісно, треба вкладатися і часом, і енергією, і відповідальність брати на Там себе. дійсно школа лауреатів, школа талантів, школа при консерваторії. І коли Лариса Павлівна вже все, ми зрозуміли чітко програму, яку, чітко плани, і от у нас біля 4 місяців підготовки. І ніякої відпустки в неї. Це я про що кажу, що вона взялася мене підготувати. І вона благодійна, вона відверто таким, ти маєш туди поступити. І займався, і сюди їздив, і додому до неї їздив. Тобто було повністю така ціль поступити. І коли я прийшов, Сергій Ігорович запам'ятав, бо ми зідзвонювали, сказали, що там стараємося. І коли він почув, і в нього був шок. Тим самим батькам сказав, що я був впевнений, що він не зможе цього. Не зміг, і тоді я поступив. Тоді я пам'ятаю, що займався близько 5 годин на день. Щодня. Щодня. А от скажи, коли ти вже там навчався в 10-річці, чи було таке бажання, що ти зробив помилку, що це не твій шлях, що треба все покинути? А там не давали б навіть подумати про це. Не було коли подумати. Там не було ні часу, нічого, бо тут я дуже щиро кажу і вдячний своїм батькам. Ми ставили якісь там цілі, якісь певні розмови були про те, що а як зараз треба оцей рік нам пройти, підтягнути себе. Бо одне поступити, а друге закріпитися, заробити якось ім'я і собі. зрозуміти взагалі, як тут навчатися, а як розуміти педагога, те, що вони хотіли від мене. Це треба було теж зрозуміти, бо дитина, коли туди приходить, легкого часу нема такого. Бо в 10-річці, тоді, коли я навчався, кожен 3-4 роки викладачі кажуть тобі, чи можеш ти далі там навчатися, чи ні. Тобто вони такі екзаменаційні. Це перший вступ, 4-й, 8-й і випуск. Тобто я коли поступав, це був 5-6, а от 8-й ми хвилювалися всі. Якийсь бал треба було набрати в сумі за те, що як ти там здав. І якщо ти не набираєш там, наприклад, по 5-бальній, кажемо, там нижче 4 йде в тебе щось, 4 з мінусом, то вже ти питання на відчислення тебе йде. Коли ми навчалися, у нас не було варіантів. Так. А зараз діти дуже ці сумніви, хочеться їх підтримати і просто їм показати, що успішним можна бути. І в музиці можна досягти дійсно висот, можна відчувати себе кайфово на своєму місці, можна заробляти своєю справою. Але треба брати на себе відповідальність, треба докладати зусиль. Легко не дається в будь-якій справі, не тільки в музиці. Але музика чому? Тому що це як спорт. Ти маєш кожен день підтримувати форму, ти маєш бути... Це спорт. Це дійсно, це спорт не для слабих, не для ледачих, не для тих, хто сумнівається. Можна давати десь слабіночку, але ти маєш всередині розуміти, що якщо ти обрав цей шлях, іди вже далі, іди до кінця і будь кращим, тому що знайдуться ті, хто тебе пережене, хто займе твоє місце. І вже потім, коли ти закінчиш ці навчальні заклади, ти вже розумієш, що ти дійсно вдячний тим викладачам, котрі були в тій школі. Потім в 10-річці це Рябовий, Сергій Ігорович, Сабіна Ігорівна і концертмейстерський клас. Екзамен у мене був з концертмейстерського класу. Кому ви грали як концертмейстери? Мало того, що був екзамен, він відносився до цього класу, але був ще другий читка з листа, ти акомпануєш оперному співаку з консерваторії, котрий до тебе тобто приходить. не однокласникам, не Причому дітям. ти ще не бачиш ті ноти. І тобі дається час, прямо на екзамені тебе відправляють в окрему кімнату, а там нема роялю піаніста. Там є просто стілець, на якому ми сидимо, і така тумбочка. І ти на цій тумбочці просто уявляєш, що ти граєш. І я ще пам'ятаю, оперний співак такий приходить,
це вже потім аналізуючи психологічно, що він та розумів, що це екзамен для нас, можливо, а можливо і ні. Я до сих пір не можу це зрозуміти. Але ти сидиш, такий зашкал нервів твоїх, що ти вже на якомусь такому високому такому порозі, що ти не знаєш, що буде зараз. Ти взагалі вийдеш, чи не? Це в мене таке було. Я не знаю, як у інших. Ні, давай акценти розкажемо. Це просто я для учнів, для дітей, щоб ви розуміли, ноти не бачили з того, ніяких репетицій не було. Це дається 15 років, це не просто дається там одною ручкою чи якісь там елементарні акорди. Це повноцінний твір вокальний, який виконують оперні співаки. Чи Рахманіного, чи якогось такі тобто там арії якісь там були. І ти виходиш. І я коли сідав, це саме такий гуморний момент. Я в шоці, але все окей, там тримаєш себе, там розбираєш, бо в тебе час, щоб хоча б якось проаналізувати це, там спробувати. На тумбочці. Так, на тумбочці, то рояля нема. І тут підходить оперний співак і такий пальцем каже: отут затягни, а отут пришвидш. От я розумів його, але потім думаю, чого ти підходиш? І так погано. Тобто тут і так погано, а тут ще треба уповільнювати десь. Рівень адреналіну зашкалює, пальці мокрі, мабуть, там вже всі. Тобто, я чому про це кажу, що всі там викладачі, котрі були в мій час, я нереально всім вдячний, бо це дійсно школа, і ця школа, вона потім формувала моє життя музичне, професійне. Неважливо, який жанр музики, джаз, поп, неважливо. Ти можеш все це зробити, бо в тебе є така там база, нереально крута була, скажу відверто. Десь в той час, не можу сказати так точно, чому саме, але була якась така віддушина, чи любов до джазового стилю. Тобто мені було десь 14, мабуть, десь таких років. В той час не було такої можливості ноти придбати джазові, та й взагалі їх знайти. Давайте так. Тобто записи якісь там були десь, але після академічної, та навіть під час академічної освіти повністю все, то це, так би мовити, було поза законом, можна сказати. Просто так, ти так говориш, не було. Я себе динозавром відчуваю, дійсно, але коли ми навчались, діти, щоб ви розуміли, це до дитячої аудиторії, інтернету не було, ксероксу не було. Всі ноти, які ми діставали, це десь хтось побачив, і ми вручну їх переписували або фотографували. Так. Або у когось хтось були якісь знайомі, хоч якісь фірми. Десь якісь де можна державні, було збірник дістати. Десь там втіхаря щось вони там скопіювали тобі. Тобто це було досить складно. Ми тільки слухали, я не розуміючи навіть якісь принципів знань по джазу, але мені подобалося, я починав сам щось імпровізувати. В школі вже так це починали бачити, чути, але в академічній школі. Були в мене такі і гуморні моменти, тобто я пісні якісь там знав, розумів, і в класі так відверто, і навіть викладачі декілька, і вони зі мною спілкувалися навіть по музичній літературі. Там була Лідія Олександровна Кухтіна, і вона мені якось просто підійшла на перерві і сказала: Вова, я бачу, що ти імпровізатор. Тобто в десятирічці таке почути, це як я не знаю, що це було. І от вона мені якось такі настанови навіть робила, що ти розвиваєшся. Тобто всі знають, хто такі, хто закінчував десятирічку чи навчався просто, знають, хто така як викладач, як дисципліна там була у Кухтіна. Лідія Олександрівна, наскільки там було тяжко здавати це все, але ми проходили, і вона мене теж навчила, вона якось казала, що я хочу, щоб ти і розмовляти навіть про музику, навчитися теж, про твір якийсь, тобто його так розібрати, зрозуміти той посил композитора, котрий він хотів там передати, наприклад. Я якось вже тоді подавав такі якісь знаки, що щось мені подобається, ще щось. Я не міг так сказати собі і батькам, мабуть, що, наприклад, я хочу це більше, бо в наші часи, коли ми навчалися, у нас не було права голосу. Я не можу сказати, що батьки якісь там зовсім це були, але дійсно, ми розуміли, і я мав розуміти, де я навчаюсь, який рівень відповідальності твоєї, який рівень, взагалі, професіоналізму, і ти ще такий скажеш, а я тут хочу, та ні. Але в мене так вийшло, що я навіть на випускному екзамені грав джаз. Бо Сабіна Ігорівна не витримала, каже, тут ще чи 5-й, чи 6-й твір треба було, якийсь там твір, ладно, каже, є щось. Я говорю, я там вступ готуюся, зіграєш, ладно.
Тобто, це по-доброму все було, і вони розуміли. І в якийсь певний момент я просто внутрішньо розумів, що от цей, давайте відверто скажу, цей кайф від джазу, від гармонії, від імпровізації, навіть не розуміючи, а як це саме там, мене просто так надихало, так, що ти розумів, що уточнююче це питання. воно. Ми теж намагаємося вчити дітей імпровізувати, але ж ти знаєш, це або є, або це нема. Цьому можна навчитися. Як ти відчув в собі вміння оце імпровізувати? Вміння не мислити чітко, а виходити за межі, дозволяти собі цю свободу? Я колись сам собі, мабуть, це питання теж задавав і відверто скажу, щоб такої чіткої кнопки. Тумблера нема такого. Нема такого. Тобто, по-перше, ти, коли вже розумієш, навіть що ти ще навчаєшся академізму, що це в тебе так поза законом, так би мовити, навіть тоді, і навіть коли ти навчаєшся, ти себе, так би мовити, якусь таку гранку робиш, що ти маєш дізнаватися, слухати, грати ноти вже відомих, якісь знімати. Оце у нас принцип був, ми так називали знімати, тобто іде якась, піаніст грає, от ти просто твір слухаєш, береш ноти, ти біля роялю і пішов кожну нотку знімати, повністю писати, і що він там зіграв. Диктант, потім, такий собі. Можна сказати так. Але є такі піаністи джазові, там, наприклад, Оскар Пітерсон, все. Я не просто, я просто все сказав. Все. Висвокоря записав. Да. Але потім мені якось розповідали, що десь якийсь один із вчителів моїх казав, що раніше, коли ще до того, як я почав вчитися, що вони десь знаходили якісь можливості зайти в студію звукозапису. Ось там на ці записи були десь на бобінах раніше все, і вони якось там домовлялися, я не знаю, яким шляхами вони це робили, і вони домовлялися, щоб уповільнювати на цих бобінах це, щоб хоч розчути і якось аналізувати. Ага. І то бували такі моменти, що у кожної, мабуть, це, слава Богу, я тільки можу сказати, що якось направив, що десь спочатку тяжко було, але потім оцей тумблер, про котрий ми говоримо, що він якось десь і прийшов, що ти навіть ще не до кінця розумієш, але якийсь певний шлях, коли ти постійно тренуєшся, постійно десь слухаєш, десь граєш, десь якісь ти ж стараєшся все ж таки, і от воно щось приходить тобі якось. Бо нема такого, щоб сказати, клацні, тицні тут. Хоча є, наприклад, у джазових музикантів все ж таки якісь певні, так би мовити, імпровізаційні десь шляхи, відсоток в імпровізації, котрі ми можемо якось поєднати десь теоретично навіть. Тобто там імпровізація, там ладова, там гармонічна якісь. Тобто ми вже якісь там шляхи десь собі бачимо, але все одно це вже другий крок, можливо. А все-таки оце п'ятий, можливо. Тобто ти в фінальному результаті ти маєш вийти зіграти. Бо є певний момент, коли ти ще думаєш, по яких там, мовно кажучи, по-простому скажу, по яких нотах ти там зіграєш. Да? А є ще моменти, наприклад, у піаністів, це, наприклад, як буде звучати той рояль. Наприклад, дуже сильно можна зрозуміти теж того самого Оскара Пітерсона, його манеру гри, що рояль, як він грає, тобто навіть оце туше, як ми називаємо його, воно особливо десь джазове. Тобто буває так, що дуже сильно чутно академічні піаністи пробують грати джаз, і воно відчувається, що навіть ноти він та й джазові зіграв, начебто, але воно академічно. Чи, наприклад, Мішель Петручані, я полюбляю дуже сильно їх все. Там просто ти бачиш, що класики, можливо, академічні, такі вже професура скажуть, що щось там неправильно грає. Тобто, настільки звук, манера гри роялю, там, пальці. Тобто там по-іншому логіка працює в голові трішки, але все одно хочу сказати, що великі всі джазові майстри, вони всі одно проходили через класичну музику, через цю базу розуміння звуку, відтворення, так, і без цього не буде і джазу, по суті. Погоджуюсь з тобою 100%. Давай привідкриємо завісу. Куди ж ти там вступив після 10-річки? Так. І мене дуже цікавить все ж таки, грав ти собі піаніст, а як в твоєму житті з'явилася звукорежисура? Зараз, коли була вже така енна розмова з батьками, що куди далі, що і як, хоча в мене були розмови з педагогом моїм, з фаху, з Сабіною Ігорівною, що, що там, може, там, консерваторія,
А я все ж сказав, ні, я хочу на джазове відділення. Воно тоді називало джазово-естрадне відділення, музичне мистецтво естради в інститут, це вже інститут, це Глієра. І тут дуже, слава Богу, і вдячний Богові і батькам, що вони такі, ні, давай на джаз хоче, давай спробуємо, значить, поговорити. Для деяких там педагогів було, типу, ті, хто мене вже десятирічки розуміли, що я цим цікавлюсь, і якось от воно йшло паралельно того, що вони якось, типу, та що тут зрозуміло, що ти туди підеш, ну, типу, якось так було. А для деяких, типу, як це ти після 10-річ? Ну, Підеш. Як це ти не в консерваторію? Але тут було ще один момент, котрий я теж думаю, що хотілося б мені сказати. Я пам'ятаю це точно, це було 15 мені років, бо щось отак от запам'яталося, якась така подія, котра потім, ну, не можеш її забути. У мене батько, коли виступав, там пісні співав, там в різних закладах, на концертах, неважливо, все ж таки поняття аранжування, створення фонограм мінусу, да, під котре співають, було постійно на цих синтезаторів, він постійно їх там міняв, там купляв, тобто я постійно це все бачив. І перші мої спроби такі додати звук до звуку, з'єднати, знаєте, це десь було там з років, ну, чи 11, чи з 9, десь так, ну, приблизно. Це було такий іграшковий момент, такий, як, ну, так, по приколу, знаєш. Ось, і потім десь в років 13-14 я вже почав на великому такому синтезаторі, досить якісний, такий був Korg Triton, його ще. Ось, і я вже почав якісь аранжування такі легкі, типу там по приколу робити. І я сам навіть не розумів, ну, типу, ти ж для чого ти робиш, там відповіді ти ніколи не даш, ну, в 13-14 років, чому ти це робиш? Просто тобі цікаво з'єднувати. Цікаво, подобається. І оця усидчивість, можна так сказати, окрім усидчивості тої, котре потрібно було в 10-річці, коли ти займався, то там вона була в мене ще додаткова для цього. Тобто це якийсь такий вогонь, такий, котрий був, ти не міг, ну, типу, сам навіть зрозуміти, що ти сидиш тут. Ось. І я почав от робити потроху, але це все так. От було час, там, потім там, перерви якісь, тобто то я, ну, так, для себе. Але от в 15 років мій батько записував свій альбом на студії в Глієра той самий, де звукорежисер був Михайло Дідик і Геннадій Орел. От вони робили це все, і я там бігав, дивився вже весь процес. І в якийсь певний період, коли батько на синтезаторі працював, воно була така от судьбоносна для мене, як виявилася розмова, що батько каже, чуєш, я зараз дізнаюся, що вже з комп'ютером аранжування пишуть. Ну, це тоді часи такі. Але ну, от я ще на синтезаторах, а Михайло Леонідович каже, так вже з комп'ютером, так а що тобі треба там щось допомогти? Ну, каже, так, якщо є там хоч підсказати, бо я б хотів би перейти щось там, собі якусь студію маленьку там домашню зробити, щоб писати там собі все. І тоді на студії Глієра в сусідній такій кімнатці маленькій сидів аранжувальник. Цей аранжувальник був, ну, зірковий, можна так сказати, назву. Він близько чи більше 10 років, чи десь так працював аранжувальником і, так мовити, художнім музичним керівником у Софії Ротару. І він писав багатьом зіркам повністю всі аранжування. Тут такий зірковий був. І мене тоді не було на цій студії під час розмови. І Михайло Леонідович познайомив батька з Андрієм Остапенко. Андрія Остапенко його звали, і познайомив і домовився, що, ну, він підскаже, що купити, і потім, коли батько купить апаратуру, там комп'ютер, там, що там потрібно було на той час, що Андрій цей приїде додому і налаштує. І тут такий певний, ну, доленосний момент, котрий я не забуду. І мені було рівно 15, я вже розумів в принципі, і мені дуже хотілося дізнатися, як, що там далі, тобто цим займатися втіхаря, так би мовити, бо, ну, не сильно дозволялося, так би мовити, цим робити. І приїжджає коли Андрій, і тут я не знаю, чому так батько відповів. Це одна фраза, котра змінила потім мої, ну, мабуть, все життя. Він приходить, і Андрій, знаючи, що він має зараз показати і навчити азам першим мого батька, він каже, Володь, ну пішли. А мій батько зупиняє, каже, говорить, зараз син мій прийде, навчи його,
а він мене. Бо я, каже, зараз комп'ютером, поки я час навчуся, то тобі час, а він швидше схватить це все. І це все. І Андрій присів, отак от показав там пару, що він може робити, як він склав за хвилин 5. Слухай, які тоді якісь програми були чи ще нічого? Так, вже були. Я вже знаю, Logic був тоді. Logic вже тоді був. На Windows, да, він, чи фірма не Apple була, а iMagic. От тоді. Ось, і оце його рішення, оце одна така фраза, котру я потім спати не міг. Тобто він мені показав, як я дивлюся, в мене тут звуки, в мене тут все, я тут Я так, все. уявляю, як чесались руки, Та ви горіли що, очі, я- щоб вже щось зробити. І коли потім я вже десь, коли закінчив 10-річку, на першому курсі чи на другому, то мені було 17-18, десь отак от приблизно, Андрій мені, я вирішив свій комп'ютер робити. Ні, 18-19, трішки більше було мені. Я вже почав заробляти тоді, працювати піаністом. І так, як це? Я хочу свої. Андрій мені робив цей комп'ютер, тобто там встановлював програми, допомагав. Там десь я з ним домовився, що він буде так навчати мене трішки. Ну, по мірі, так би мовити, ситуації. Тобто не як от зараз там майстер-класи чи тренінги проходять. Це отак от випросив, Андрюш, можна хоч заїхати, ну хоч на 5 хвилин. Там, знаєте, він там показав свої роботи, сказав, що іди вчи. Тобто там були такі особисті домовленості, котрі, ну, от пару слів сказали, то ти пару слів ці запам'ятаєш назавжди. Це розумієш той варіант, коли ти знаєш, що це людина гуру, гориш, да, що це- вона профі, і ти кожну, вибачте, не хочу нікого образити, але дуже часто учні обесцінюють своїх викладачів, коли не приходять на уроки, вчасно не попереджають. А це той момент, А коли тут ти ти знаєш, чекаєш дайте його, хоч щоб- 5 хвилин Да. вашого часу, щоб ви Навчить. поділилися своїм досвідом зі мною. Це дуже круто, це дуже цінно. І це іде, ти розумієш, що ти вже працюєш на себе. Ти важливий момент сказав, що вже заробляв як піаніст. Тобто ти не бігав десь, не знаю, там по кафе-ресторанам, як офіціант. Розумієш, ти своєю професією. Тобто, якщо ви вкладаєте в свій розвиток, якщо ви займаєтеся і ви йдете так правильно по своєму професійному розвитку, то вас робота сама знайде. Чи ви будете шукати, чи вона вас знайде, але ви точно будете не прибиральником десь Але ви працювати, точно будете- а заробляти своєю професією. Це дуже круто. Будучи студентом, вже мати Так, дійсно так. професійний такий свій розвиток і гроші за це отримувати. Так, і я як пам'ятаю, що ну, Андрій просто такий був, на жаль, його вже нема, царство небесне, але коли він пару слів таких сказав мені, таких теж доленосних, і я йому якось поділився, ну, ви розумієте, як от людині там 40 там, з чимось тоді було, я просто не пам'ятаю, скільки, мені там 16, 17, 18 в цей період десь. І я йому сказав, говорю, я не можу навіть, мені спати не хочеться. Тобто, ну, то в 4 ранку, в 5 я мог сидіти повноцінно. Каже, значить, буде з тебе люти. Такі, Клас. І він якось навіть було інтерв'ю у нього брали, тоді якийсь там відомий журнал чи що. І він навіть, в мене є ця виписка така, що він там, ну колись питали, чи є в нас якісь там талановиті, хтось що, і він про мене теж там написав, що так пару слів згадав, тобто такі спогади приємні були. Тому от цей момент доленосний, коли він навчив, і я потім просто розумів, що я не розумів, так би мовити, що я конкретно цим буду займатися, як от все треба там заробляти, то на перших цих ти не дивишся ні на що, окрім творити. Творити. Щось там Ти навчати. хочеш, тобто, да, і ти тебе робиш. все одно, що і як там. 6 годин треба, як зараз пам'ятаю, батьки так от відзанімався своїх там 5-6 годин, скільки там потрібно. Далі роби, що хочеш. І ти там вже на 5-му часі ти сидиш, що ну ти вже не втомлений, але це мотивує тебе дозайматися, там вивчити там по фаху, по роялю своєму, і потім сісти щось потворити вже по аранжуванню, зробити все. В останньому чи передостанньому класі вже не пам'ятаю, що викладачі з фаху мого 10-річці дізналися, що я цим займаюся, і не досить сприйняли на перший погляд. Тобто рівень такої відповідальності, професіоналізму тієї школи, 10-річки Лисенка, що викликали навіть на ковер батька. Я просто, знаєш, тебе слухаю, і я паралель проводжу, а наші учні зараз сучасні, вони не просто під сумнів ставлять якісь наші методи викладання, вони нам нав'язують свій репертуар. Я хочу грати це, я хочу співати це, і ти ще попробуй доведи, що ви... Є, можливо, це помилка й буде. Да. Не знаю, що добре, що погано, але дійсно, чому є, звичайно, круті сучасні, молоді фахівці, але от все-таки ті, хто раніше навчався,
відбувався. Десь, можливо, нас ставили нам рамки, але ми чітко знали, що якщо ми чогось хочемо, ми знаходили можливість, ми знаходили час. І ми робили це, дійсно, у нас це виходило десь там на ничку, тихенько, щоб ніхто не бачив. І тому маємо те, що маємо. От, і так але батько з ним поговорив, тоді Сергій Ігорович так спитав просто, чому, що і як. От, і, батько якось пояснив, якось кутиці трішки згладив. Тому, в принципі, я вступаю в Глієра. Я там, як вже з не так фахом, ховаєшся. як джазовий, я поступив на бюджет, навіть все окей. І навчаюся вже як джазовий піаніст. Все. Але і потім аранжування, звукорежисура мене якось не покидала, бо це такі вже основні моменти, такі, можна сказати, як робочі, бо вже клієнти пішли, коли це мені було 18 років. Тобто це, я поступив ще 16, там 17 перший курс, тобто 18, тобто я десь на другому курсі, вже в мене паралельно була ця історія, але з досвідом, що, можливо, не треба це нікому казати, то я собі втіхаря працював собі, да і все. Але так. Це в тебе дома була перша студія твоя, да? Ти з батьками собі, жив, так. Да. От, і своє окремо там 2 кімнати, і у папи своя, і в мене своя, така цікава. Клієнти приходили додому до тебе, в твою студію. Так, вже приходили туди, і потроху я робив, і так от все. І на 3-му курсі, коли навчався Глієра, нас збирають в деканаті і кажуть, що тут є така можливість додати до вашого основного фаху, основної спеціалізації, якусь вам і додаткову спеціалізацію. І дають вибір теоретичні якісь музичне мистецтво, там про щось. І була звукорежисура, аранжування як окремі різновидності. Я написав по аранжуванню і, я хотів по звукорежисурі, щоб теж було, але там можливості такої не було. Сказали, що тільки одна додаткова ще спеціалізація. Або аранжування, або звукорежисура. Так, але потім я їх трішечки так загуморнув, коли так вийшло на випускному вже екзамені на 5-му курсі. Треба було ж випускний цей екзамен здавати по аранжуванню, то там мені прийшлося відповісти трішечки по звукорежисурі, але вони так посміялися, бо така система тоді була, що не дозволили, так би мовити, щоб ще було. Я розумію, що тоді можливості не було, я не знаю, з якої такого моменту, чому ще одну. Але я це здав, і тепер в мене вища освіта, і як аранжувальник теж є. Так. Ти вже звукорежисер, ти вже не ховаєшся, ти працюєш, є клієнти. Тут я додам особисто від себе, що у мене не рахувала, скільки пісень ми випустили з Вовою світ. Багато. Але є пісні, яким вже років, 5-7, і вони досі настільки актуальні, вони настільки по-сучасному звучать. І я знаю, що я коли пишу пісню, я можу Вові просто довірити. Я не буду казати, в якому вигляді я ці пісні йому показую. Але всяке буває. Коли навіть кажу: Вов, тут почекай, тут та-та-дам, отак давай зробимо, тут отак. Я не кажу там по гармонії. Це ж не ноти ти мені не ноти, не по термінам. Тут, розумієш, мені тут щось таке хочеться, схоже на віолончель, тут має бути душа. Все. І він розуміє, що я хочу. Це той момент, коли мені є з чим порівнювати. Я працювала з різними звукорежисерами студійними, записувала своїх учнів, сама писалась. І те, як ти відчуваєш людей, як ти відчуваєш вокалістів, як ти відчуваєш саме дитячу психологію під час звукозапису, це дійсно дуже цінно, тому що у дорослих артистів може бути стрес під час звукозапису, а тут, коли ти пишеш дітей. І так само пісні. Дуже одна справа, коли ми пишемо пісні, є текст, є мелодія, є гармонія, але аранжування, це настільки це повноцінний співавтор пісні, тому що ти можеш дати все, але саме як аранжувальник всі побажання композитора втілить потім по факту, в тому звучанні, в якому ми випускаємо цю пісню. Від цього залежить, чи буде пісня жити. Тому давай так, не будемо. Я знаю, що про це ми можемо годинами говорити. Ти мені скажи просто за оцей вже такий, не будемо казати, скільки нам років, за цей такий наш багаторічний досвід, скільки, з яких ніж, скажімо так, до тебе приходили клієнти? Це були професіонали, непрофесіонали, можливо, якісь там, я тут трішки більше знаю. Розкажи нашим глядачам, слухачам,
І, можливо, якась в тебе є така, я знаю, що їх багато, цікавих історій, якась нестандартна, якась, можливо, казус якийсь був, чи під час запису в студії, чи під час аранжування. І чи було таке, що умовно ти зі своїм баченням от рекомендував все змінити, все не так, і був потім результат дійсно краще, ніж на початковому етапі хотів це замовник твій. Ну, от щось таке цікавеньке, дай нам. Складне питання, але почнемо. Складне, трішки, широке, давай, широке. да. Ну, з приводу взагалі з яких ніж і все, моя така вибудована, можливо так скажу, філософія, що я, якщо я можу допомогти і зробити навіть дитині, в мене були рекорд, по-моєму, 4 роки, дитина 4 роки, і найстарший був 85. Це ви вокал записували? І, тобто, звісно, я співпрацюю як на якійсь там довгій вже основі, там десь на коротшій, але потім ще звертаюся. Тобто є якесь співпрацювання з багатьма і артистами, як і заслуженими народними, там переможець «Голосу країни» Олександр Клименко, там Іларія, там з Тетяною Піскарьовою недавно працювали теж. Ну, тобто є такі, ну, імена можна так назвати, просто не хочу так, щоб нікого там не образити, бо є і народні артисти, і театр, і кіно, і котрі тут знімаються, і все ми всіх, так би мовити, в добрих стосунках і співпрацюємо і так далі. Але є і такий великий пласт тих, котрі і починають. Ті, хто і аматори, але хочуть вони щось з цим зробити, подивитися, як от далі піде, щоб їм допомогти. Тому в мене така от філософія, що якщо я можу людині допомогти музично, головне це продукт, так, котрий я видаю, якість його і так далі. Але вже з часом я зрозумів, що от та психологія запису, повністю та атмосфера, поміч, де зрозуміти, в чому проблема того ж вокаліста, чи в музичні моменти, чи, наприклад, допомогти. Бували мені такі казусні ситуації, що приходилося, ну, приходить, наприклад, композитор і каже: Вова, давай треба там зробити нам пісню, там хтось там попросив, і треба таку танцювальну сучасну пісню. І починає мені грати, ну, я вибачаюсь за таке порівняння, можливо, воно не актуально, але ну такий, ну шансон, ну гармонія, ну все. І я такий кажу, я вибачаюсь, а як тут можна? Каже, от у нас є, от давай тут робити. І навіть у розумінням те, що а чому ні тоді? Я за композитором перероблював гармонію, десь, ну, він просто дав мені можливість і гармонії, каже, мелодія, навіть якщо ти мені скажеш десь там щось там, Вова, давай, от нам потрібно от зробити от такий результат. Тому, ну, воно гурно, але ми здавали і виходило в нас, але я ж кажу, ситуації такі були, ну, просто нереальні. Тому в мене така от філософія політика, що якщо я можу допомогти і якось розкрити десь навіть там музичною якоюсь порадою, вже в зарахування свого досвіду, знань, бази і так далі, то для мене це теж якась внутрішня радість. Так, і ну, це не тільки про якусь роботу мається на увазі, це вже таке спілкування, тому, слава Богу, працюю. І наш зараз нелегкий час теж роблю. І навіть звертаються ті клієнти, котрі у наш час, вони, ну так треба було їм виїхати за кордон, і навіть за кордоном, от я пишу навіть Іларія, ми скільки співпрацюємо, от вона тут була, співпрацювали, потім вже стільки пісень теж зробили, і навіть в неї школа була тут своя, там вокальна майстерня. Іларія називалася, і багато учнів теж вони там записуються, і далі продовжуємо, і вони там виїжджають, хтось в Англії, хтось в Турції. Як конкретні люди, тобто це не так не загально кажу, а багато ми списуємося, я продовжую з ними співпрацювати, робити для них аранжування там, і навіть от вони десь знайдуть таку можливість там, чи в домашніх умовах, чи там десь підуть на студію, просто запишуть вокал і мені пересилають, і я вже там оброблюю, допомагаю, і от якийсь іде такий конект, котрий розвивається, ну, слава Богу. От. А так, ну, казусні моменти, насправді, ну, їх так буває, такі гуморні бувають, але бувають такі ще повчальні. От ми просто тут такий пласт, що багато чого можна згадати, але часу я так не думаю, що у нас стільки є. А є ще певні моменти, котрі, можливо, і не потрібно озвучувати на широкий загал. Так, гумор то гумор, але є такі. Але я просто хочу такий один приклад, котрий я, ну так, деяким наводжу. Особливо буде, можливо, він корисний для вокалістів, що коли
Є певні у вас навчання, да, від педагога до учня по вокалу, що є, наприклад, застереження, що до запису вокалу не потрібно там якісь насіння їсти, там каву, газовані напої, солодке. Ви маєте якось готуватися і все ж таки дивитися про свій стан, ваш зв'язок і так далі. Я зрозумів, що коли людина вже в професіонали йде, і що те розуміння, володіння своїми даними цим, воно, був у мене такий випадок, коли приїжджає до мене переможець «Голоса країни» Олександр Клименко. І тоді ще він так з гумором каже, тут зараз, каже, ще там телеканал, там якийсь телеканал великий, хочу... Не робимо рекламу. На рекламу не робимо, да, що приїжджає, буде там трішечки передачку, про нас з тобою знімуть, бо я з ним співпрацюю, по суті, там вже, не знаю, років скільки. Після «Голосу» десь рік ще не працювали десь, майже там десь рік після «Голосу» і по нинішній час. Там всі аранжування, записи, це моя робота. І він каже, там буде передачка зніматися трішки. І я йому робив аранжування на пісню, і він мав вокал записати. І каже, якраз це поговоримо, вони приїдуть, і я запишу вокал. Я говорю, добре. І там трішечки заспіваю, вони теж як знімуть, все. Я говорю, то добре. І тут така повчальна історія, що я до сих пір так з ним спілкуюся, і кажу, що я там, інколи про це кажу, що це якось щось, диво якесь було, слава Богу. І він починає розпівуватися, коли там позадавали питання, поспілкувалися, все окей. Він розпівується, і я чую, що щось у нього з зв'язками його. Хрипить, сипить. Там не тільки хрипить, там півні такі пішли, що я дивлюся, що просто зрив голосу. Все. Поки там вони щось там відійшли кудись, якесь спілкування йде таке, я до нього тихенько кажу, що ми записувати зібралися. Просто, не звучить, я нічого не можу тобі допомогти, навіть при моїх можливостях там підтягнути нотки там, чи щось якесь виправити, чи якось мікшувати, чи все. Говорю, нема вокалу. Він каже, зараз дай там 2 хвилини. Він відворачується так, стороною просто. Щось розуміє, як взяти якусь позицію вокальну. І в той час, рівнесенько за 1 хвилину різниці, він співає як соловей. Я до нього, що ти кажеш? Він каже, я знаю тут як позиція, як вокальна, все. І він просто сказав, що він же ж священник, і каже, що тоді зима була, і храми не отоплювалися. І він постійно на холодному повітрі, і оце все пропало. Тому це така повчальна історія. Мені каже, що це заняття, так би мовити, вокалом, коли ти займаєшся не тільки вчиш якусь пісню чи якісь ноти попадаєш, а оце весь цей процес розуміння свого голосу, як цим керувати, всього все іншого. Це дуже важливо було. Я просто побачив, що як це за 1 хвилину може просто з нічого. І ми записали пісню, це там про Миколая кліп зняли з нього, тобто цей дубль, котрий був там, перших 2-3, котрих було там зроблено, бо він насправді фантастично співає, і там нема таких проблем, щоб там багато писати його. Оце ми зробили і вийшли. Це до того розумієш, що дуже багато крутих професійних музикантів є, скажімо так, не професійних, я маю на увазі, що багато є крутих музикантів, відомих без музичної освіти. Ми такі знаємо історичні приклади, але коли є професійна музична освіта, коли ти володієш певними правильними технічними прийомами, у тебе є оці такі лайфхаки, які можуть в таких стресових ситуаціях, нестандартних ситуаціях допомогти тобі правильно зробити чи апарат, чи розслабити цю гортань, це про вокалістів, або розуміння того, що якщо ти не змикаєшся, не будемо вдаватися в деталі, я до того, що все-таки ми за професійну освіту музичну, тому що люди, які мають це за плечима, цей досвід, вони більше шансів мають в будь-яких ситуаціях знайти рішення правильне. Воно допоможе. В будь-якому випадку. Це бувають моменти, що такі екстрені, це не тільки, що він приїхав і таке у нього сталося, це як приклад кажу, ще він там 200 кілометрів їхав до мене. Тобто він живе, це ще ж приїхати треба, і просто в інший день якийсь вибрати, це вже теж проблематично, це треба теж було. Тобто такі стресова ситуація, Та ти ж не знаєш, як ти.
Бо буває і в голосі, і буває в студії, так би мовити, якісь певні моменти, і психологічні, і все, що треба це теж все ж таки враховувати. Скажи ще, будь ласка, нашим учням і тим, хто буде нас дивитися, хто роздумує про важливість музичної освіти, наскільки важливо відвідувати уроки сольфеджіо, теорію музики, гармонії? Ой, я можу сказати зараз, уникнути банальність таку, я скажу вже з досвіду. Бо коли приходять вже, можна сказати, професійні діячі вокалу, вокалісти. Ну, це вокалісти це в основному, бо там є такий пласт, де саме сольфеджіо, саме воно, без нього ну просто нереально. Бо бувають такі творчі моменти. Просто от така творчість. Заспівала пісню і каже, а я от хочу, от мрію про бек-вокал тут. Я кажу, ну добре, і що, давай тут інтервали якісь побудуємо. Давайте мені терцію. Що? Да. Що таке терція? Таке, і просто потім, ну, я хочу передати це, що потім психологічний стан вокаліста, він опускається до такого ступеня, що треба заспокоювати. Ну, так би мовити, я вже інколи буваю сам винний, що я кажу, що ну так, Уже кажеш, що я його не вчив, ну я це вчив да, його, я вже а що вона не вчила, заспіваю, а я винний ще. Тобто бувають такі моменти, тому це вже я бачу на досвіді, коли я працюю з людиною. І відверто є професіонали, ну я скажу це ім'я, є така співачка, вона раніше виступала, відома була досить, Лана Меркулова, там раніше була така група Red Fox, там ще якась там співала. І от вона з фаховою освітою, і коли людина от приходить до тебе і каже, Вова, пишемо беки, я говорю, добре, вона з листочком, нотами, акорди, сама побудувала, сама придумала, сама заспівала за годину-півтори. Тобто, ви маєте потім люди розуміти, що якщо ви хочете потім якийсь ступень професіоналізму увійти в цьому, то без сольфеджіо, ну, на жаль, ну, ви самі потім зрозумієте і буде боляче дуже, що ви це не пройшли. Я не кажу, що там треба вивчати повністю там бути всі теоретиками, ладові так, моменти і всі інші. Але розуміти, як будується, тобто перша необхідність, та, котру вам знадобиться реально в вашому вокальному житті. Не тільки вокальному, давай ми говоримо про всіх. Можна про всіх казати. Всі Я просто музиканти. як приклад кажу, от там, де я от явно побачив це, що який це трабл, якщо нема цього. Скажу, що треба вчити. Треба вчити. Всім музикантам, всім, ну, чому вокалісти, бо ми про запис вокалу говорили, да? Всі ті, хто розуміють, що таке ноти, що таке гармонія, що таке ритм, що таке, не просто по слуху грають, а дійсно вони теоретично розуміють, що вони роблять за інструментом чи у мікрофона. Простіше буде по життю. Я ще можу додати такий гуморний, ну не гуморний, це такий вау-приклад, просто назву, що робили колись, є така і співачка, вона і керівниця хору. Ми і навчалися разом, консерваторію закінчила. От просто як приклад, котрий так був дійсно от вау, можна сказати, Білаш Тетяна. Ми коли робили альбом повністю, і наостанок робили пісню її дідуся «Два кольори». Мої два кольори. І тут, коли, ну просто от було таке, момент такий ступор, котрий ти не розумієш, що там є третій куплет, а вже в аранжуванні розвитку куча, вже вокал, вона і беки сама придумала отак сходи, тобто вона розуміє це, вона вивчала, вона розуміє. І тут третій куплет, і ми просто в обох такі сіли, ну виснажилися. Тобто, вже і майже все сказали, тобто навіть що далі? Сказали і все. І вона каже, давай. Стала біля мікрофону і от почала імпровізувати вокалізами. І вокалізами вона наімпровізувала так, десь дублів 10-12, весь куплет третій. Я потім залишив майже там всі, і вона так навіть імпровізувала по слуху, вона не готувалася до цього. Це от закладено було ще з навчання цього сольфеджіо, всього іншого, що вона так це зробила, там якийсь хор такий вийшов вокалізів, котрий вау, і ідея, і це все було от одним дублем. Тобто настільки це, що буде просто через те, що вона вміє це робити. Є база, вона розуміє. Так, ну, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Так, вже можемо довго говорити. Я хочу таку тему торкнути, щемливу тему для нас всіх, тому що ми зараз живемо вже 4-й рік повномасштабного вторгнення в Україні.
Що важливо, що дійсно ми кожен день собі доводимо те, що ми маємо право на життя, що ми маємо право на творчість, і тим більше ми повинні допомагати нашим дітям розвиватися. І плюс лишити для наших нащадків реальні згадки, реальне відчуття цього часу. Тому що, не будемо далеко ходити. Навіть ті, хто не в Україні, вони інакше відчувають цю війну. При всій повазі, при підтримці. Вова живе в Ірпені. І я знаю, що тебе застала окупація, я знаю, що це було дуже тяжко. Зараз я хочу просто такий один момент сказати. Я особисто ще не дивилася. Якщо ви не дивилися, теж раджу подивитися. Вийшов такий фільм «Форпост Ірпінь». Це фільм Петра Щербини на основі книги «Битва за Ірпінь». І я знаю, що ти доклав свою руку в ухо, що там ти ще доклав, тому що Вова... Там все було докладено. Диктор цього фільму був Валерій Харчишин, співак фронтмен гурту «Друга ріка», і ти робив запис, ведення цього дикторського голосу. Можливо, розкажи так, трішечки. Ми всі розуміємо, що це було психологічно важко, бути в тих подіях, знати це, відчувати це не по розмовам, а особисто бути в епіцентрі цих подій і потім працювати над таким фільмом. Мене саме цікавить твоя думка як людини, яка прожила цей страшний момент окупації, яка там виїхала з окупації, і саме потім, коли ти творчо підходив до роботи над цим фільмом, твій стан психологічний, твої відчуття, і, можливо, трішечки про сам фільм розкажи нам. Це тема... Без спойлера, розумієш, бо ті, хто не бачив, щоб вони дійсно подивилися. Дивіться, відверто кажучи так, що те, що було тяжко, емоційно, морально і все, це можна зрозуміти, і це було так. Коли десь, ми виїхали, 10 днів перших були в Ірпені. Повністю, коли це все почалося, все бачили, все чули. Не буду розповідати це все, я думаю, це не так зрозуміло. Потім виїхали 2 місяці на Західній Україні, я був з сім'єю. Потім все ж таки, коли там звільнились, повністю вільний став Ірпінь і біля нього Гостомель, Буча, все це, ми якраз і приїхали там буквально через тиждень, 2, приблизно. Я вже не пам'ятаю дати ці, але і якісь там місяць, можливо, чи 2, я не скажу так точно, звернувся до мене Петро Щербина, щоб зробити такий фільм. Я спочатку, не розуміючи, що чекає мене, не тільки по якимось там емоційним, а просто, що, ми ж, робота в мене, я зрозумів конкретні мої задачі, що мені потрібно записати дикторський текст, його обробити, і потім, далі вже відеооператори докладуть його до основної відеорядку цьому. І вже коли потім сказали, що приїде Валерій Харчишин, дякуємо, теж ми зробили навіть там 2 варіанти. Один для зарубіжної аудиторії на англійській мові і українською мовою, саме найголовніше. І коли, звичайно, текст читали, там цікаво, я скажу, як, це не спойлер, але це не просто фільм, це просто реальні події, задокументовані. Як по тексту було, що в такий-то день було то-то, то-то. На наступний день таке число, такий місяць, це повністю. І це доклалося, як я вже дізнався, вже не з самого початку, доклалося відео з мобільних телефонів. Очевидців, які були тоді там? Ні, це не ті, хто прям воювали там. Тобто всі люди. І люди, і військові. І військові. Це мер, наш головний був там, головнокомандувач, місцевий, так би мовити, командир. І всі, хто в нього, вони паралельно ще знімали. Оце було вже тяжко. Бо емоції, скажу таким чином, що я коли це зробив, роботу ми зробили. Але я вже потім по факту дивився, бо так складалися обставини, що треба було записати, а потім відео, потім не встигало, якісь там певні були причини, що я не бачив відео цього. І добре, що не бачив. Бо це реалії, давайте скажемо так. Тобто цей фільм про ті реалії, котрі ми пережили, тобто казати, що щось там, це так було. Да? І коли надиктував, нормально, тобто Валерій такий, голосний, дикторський, все, в принципі, ми зробили все якісно, все добре. А вже коли потім дивилися,
Я просто не пам'ятаю, там приблизно чи там до години, чи хвилин там 50, я не пам'ятаю скільки. Я десь зупинявся, щоб додивитися його десь там двічі, не пам'ятаю, але перші відгуки навіть від мера Ірпеня було. Він коли брали в нього інтерв'ю про цей фільм, і він сказав, що він десь там кожні 10 хвилин просто вимикав, бо тяжко було. Бо тим людям, хто там був, ті, хто це пережили саме там, це тяжко. Але в принципі це історія. І в якийсь певний момент я думаю, що раджу його подивитися. Це реальне просто життя. І дійсно це важливо. Це було. Не з стрічок новин про це дізнаватися. Так. Тому що навіть ми, будучи в Києві, ми це все ми читали, ми з волонтерами спілкувалися, ми багато допомагали, але ми там не були. І це, знаєш, більше, тут спірне питання. Багато моїх там друзів і батьків, деякі підтримують позицію приховувати від дітей ці реалії, щоб не травмувати їх психіку. Але тут спірне питання, а якщо вони дізнаються цю правду через деякий час, а ми від них приховували і казали, що це щось не так. Я не кажу про маленьких дітей, звичайно, вже про свідомих, діти, які трішечки старше. Я вважаю, що все-таки треба дозовано, правильними словами, але розмовляти з ними. Діти мають розуміти, хто наш ворог, діти мають розуміти, це дуже болюче питання, це російська мова, це російськомовний контент, який, на жаль, наші діти слухають, вони читають, слава Богу, мало вони, на жаль, це, але добре, що вони, але вони слухають російську музику досі, на жаль, вони дивляться блогерів російськомовних, і коли ти побачиш іншу сторону, що від такої держави, ось ми маємо такі наслідки, вони вкрадають у дітей досі дитинство, вони вкрадають у них можливість навчатися, розвиватися, жити щасливо в своїй країні, то тоді дійсно такі фільми, вони нас повертають в цю реальність. І дуже важливо ще, щоб такі фільми дивилися люди, які не в Україні. Люди, які блокують нам допомогу, поставку, ту ж фінансову підтримку зброї, тому що, знову ж таки, в мене багато друзів різних країн, не українців, які, коли ми відправляли реальні ці відео, і вони дійсно по-іншому дивилися на те, що у нас відбувається. Тому що одна справа десь почитати новини, подивитися той відеоряд, який потрапляє в новини в інших країнах, а інша справа бачити це і розуміти, через що ми проходимо. І знову ж таки, це підкреслює нашу, от ти сказав, коли вже звільнили Ірпінь, десь через 2 тижні ти повернувся. Я настільки глибоко поважаю людей, які тільки це стало можливим, вони повернулися в свої рідні домівки. В різних станах були ті домівки, але люди продовжують жити, працювати в Україні, платити податки, підтримувати один одного і розвивати нашу країну. Особливо зараз це дуже важливо, тому що і особливо культура. Навіщо ми цей навіть культурно-світський проект робимо зараз? Тому що коли ми будемо зараз підтримувати один одного, підтримувати нашу молодь, наших дітей, вони будуть розуміти, що Україна з ними. Це не на такому, можливо, належному державному рівні, але принаймні можливості школи, можливості району, можливості міста та просто наші якісь такі стосунки дружні по нашим можливостям, але підтримувати. І скажи, будь ласка, наостанок, просто побажай нашій аудиторії, ми не знаємо ще, хто буде це дивитися, я так розумію, що це будуть і діти, і викладачі, учні різних мистецьких шкіл, це можуть просто бути наші друзі, музиканти і ті, хто нас не знають. Просто що ти побажаєш от зараз, на сьогодні, на чому фокусувати увагу, як ставитися до мистецької освіти, взагалі, як жити зараз в цих умовах і як дивитися в майбутнє, оскільки це взагалі зараз важко робити. Що ти побажаєш нашій аудиторії? По-перше, саме, мабуть, найголовніше хотів сказати, що треба вірити і йти вперед все ж таки. Вже ж у нас 4-й рік, але ми все ж таки залишаємося тут. Ми намагаємося від себе робити все те, щоб жила країна, розвивалися діти. І цей пласт мистецького такого горизонту, культурного, мистецького, на мій погляд, він все ж таки не найостаннішому місці має бути. Не тільки я не кажу про людей, я кажу взагалі, як для держави. Це лікує. Це дійсно лікує. Творчість, музика, там якісь певні культурні інші напрями.
Ось. І якщо є зараз можливість все ж таки навчатися дітям, студентам, я загально так кажу, так? То ідіть навчайтеся, творіть. І це колись ви зрозумієте, що цей крок був можливо надважливішим в цей самий момент. Я багато чув, багато приходили, казали, що якби не, наприклад, музика, хтось грає, хтось співає, вже дуже тяжко, скажу так. Тому не зупиняйтеся, ідіть навчайтеся. Зараз не тільки ви це все йдете, розумієте, ви робите такий героїчний крок, все ж таки жити в нашій країні, все ж таки намагатися розвиватися, самі по собі розвивати там, які є можливості як для країни і так далі, працювати тут і так далі. Але все ж таки, якщо ви тут і йдете, то вірте, все буде добре. Дякую, Володимир, що ти був сьогодні з нами, що приділив нам свій час, поділився своїм досвідом, розказав такі певні біографічні, творчі моменти свого життя. І я вдячна нашій аудиторії за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо розвивати цей подкаст. Лишайте коментарі, побажання. Можливо, ви хочете когось побачити в нашій студії. А я нагадую, що сьогодні для вас ми знімали цей сюжет, це інтерв'ю в Jazz School TV, в телестудії школи джазового та естрадного мистецтв, місто Київ. І з вами була я, Оксана Хорошун, директор школи, і наш гість, заслужений діяч естрадного мистецтва України, піаніст, аранжувальник, саунд-продюсер Володимир Гризлов. Мирного нам неба, міцного здоров'я і віри в перемогу. Jazz.